команда Естонії, Чехії та Німеччини. Саме з такими баскетболістками зустрілись дівчата національної збірної з баскетболу 3-3. Збірну Естонії та збірну Німеччини вдалося перемогти із рахунками 21-8 та 19-11 відповідно. А от чехам дещо поступилися. У чвертьфіналі були сильнішими від Ізраїлю. А ця перемога і вихід у четвірку автоматично дало право українцям на виступ на чемпіонаті Європи, який відбудеться на початку вересня у Бухаресті. Саме там відбуватиметься відбір на чемпіонат світу, який цьогоріч прийматиме Китай. Тому наступні, за словами тренера, ігри вже були не такі важливі. Півфінал зі збірною досить сильної Сербії. Ми знаємо, який баскетбол в Сербії, як досить сильні ігроки. Гравці, які мають досвід участі в Євролізі. Тому перемога, впевнена, 19-11 свідчить сама про себе і вихід в фінал. Ну, в фіналі знову довелося зустрітися з Чехією. Нікуди ми від неї не можемо ніяк дітися. І десь трошечки, знаєте, перед цим відбувався конкурс МДанків. Десь такий настрій вже був позитивний в двох команд. Ну і гра вже не мала такої концентрації, що над результатом, тому десь трошки нас чехи розслабили і в підсумку ми їм поступилися -2. На цьому турнірі команда грала вже у оновленому складі. Залишилась лише капітан Ольга Мазніченко. Наталя Скорбатюк і Дар'я Завідна потрапили до збірної 3-3 із БК Франківськ. Та Оксана Кисельова – вихованка калузького баскетболу. Я не перший раз на таких змаганнях. Я і раніше приймала участь і в чемпіонатах світу з баскетболу з 3-3. Тому це для мене не перший раз, і це було надзвичайно атмосферні такі змагання. Варто наголосити, що весь командний і тренерський склад представляє Івано-Франківську область. Щоправда, до цього дівчата на чемпіонатах разом не грали. Основним складом ми так і не могли зігратися. Десь Оля була травмована, десь Даша була травмована. Тобто було ряд таких причин, які не дозволили нам зігратися разом. Але вже в Амстердамі ми вже були разом. Ми почали грати всі разом в Нідерландах. Це була перша наша гра з чехами. І поступово там з кожною грою ми якось більше зіграніші були. І було якесь розуміння на майданчику. Такі турніри, кажуть дівчата, позитивно впливають на рейтинг команди, що у підсумку повпливає на відбір на чемпіонат світу. Незважаючи, будемо ми на чемпіонаті Європи чи ні, потрібен, щоб був рейтинг в команді. Тобто, навіть якщо ми виграємо чемпіонат Європи, ми не зможемо попасти на чемпіонат світу. Тому потрібно грати різні турніри, щоб і зіграніші були, і покращити рейтинг України. Да. Чоловіча збірна України з баскетболу 3-3 також потішила результатом. Дещо раніше вони кваліфікувалися на фінальний турнір чемпіонату Європи, до складу якої входять двоє гравців з Прикарпаття – Дмитро Неволін і Віталій Вінтоняк. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».